Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході країни 6 порушень режиму тиші. З гранатометів і великокаліберних кулеметів супротивник відкривав вогонь неподалік Новгородського. Поблизу Південного із протитанкового ракетного комплексу. Втрат серед наших військових немає. На Луганщині над лінією розмежування помітили ворожий безпілотник. Його знешкодили. Про факти порушення повідомили представників ОБСЄ. На Харківщині викрили нафтовий завод, який виготовляв контрафактне пальне. За даними прикордонної служби, зловмисники отримували частину сировини з Росії, а пальне продавали на заправках Харківської та сусідніх областей. Під час обшуків на підприємстві вилучили понад 700 тисяч літрів нафтопродуктів, обладнання, документи і комп'ютерну техніку загалом на 54 мільйони гривень. В Одесі вже кілька днів вирує негода. Шквальний вітер, дощ, затоплені вулиці і повалені дерева. Через велику кількість води міська влада рекомендувала у морі поки не купатися. Напередодні залило й Дніпро. За лічені хвилини дороги стали непроїзними. Вітер з корінням виривав дерева, повалив білборд, його уламки розтрощили автівку. На сьогодні надзвичайники оголосили штормове попередження. Грози, а подекуди й град, вдарять по півдню та центру України. Під Кропивницьким працівники уранодобувних шахт напередодні перекрили трасу на Кривий Ріг. Вимагали грошей і роботи. З квітня там проблеми з виплатами, а борг уже сягає майже 170 мільйонів гривень. Чому гірникам не платять, дізнавалася Олена Бринцева. Півсотні гірників безперервно ходять пішохідним переходом біля села Бережинка під Кропивницьким. У такий спосіб шахтарі перекрили трасу державного значення. За 15 хвилин тут же черги з автівок. Учасники акції пояснюють, на перекриття пішли, бо увірвався терпець. Від квітня гірникам трьох державних шахт не виплачують зарплату. І таке відбувається постійно. Аби отримати зароблені гроші, шахтарі вже перекривали траси державного значення взимку. Лица два года уже, вот это нестабильно. То есть каждый свой процент получает иногда мизерные свои там копеечки, но то есть и никто не рассчитывает на завтрашний день. Водії гірникам співчувають, однак перекриття траси не схвалюють. Не пропускають хоча б полтора часа, там по 5 машин. Всі на роботі. Сроки доставки. Автівки почали пропускати частіше, що 15 хвилин. Однак повністю знімати блокаду дороги шахтарі не збираються. Заборгованість по заробітній платі – це майже 169 мільйонів. Ми вже беремо і аванс, бо до авансу залишилось 7 днів. А так частина квітня, частина травня і повний заробіток по травню. Також не виплачується відпускні. Це 129 мільйонів гривень на сьогоднішній день. І є загроза повністю зупинки всього комбінату. Також гірники на Інгульській, Новокостянтинівській та Смолянській шахтах відмовились спускатись за бій. Шахтарі оголосили акцію протесту безстроковою, допоки їхні вимоги не виконають. Олена Бринза, Володимир Чернишов, новини, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Переповнені камери та величезні щілини у стінах. Херсонський слідчий ізолятор розвалюється на очах. Майже всі корпуси в аварійному стані. Чому установа в такому жалюгідному стані і де утримуватимуть ув'язнених? Про це Марина Михайловська. Стіни відійшли від 2 до 50 сантиметрів. Їх повело. Таким бачить херсонський слідчий ізолятор з вулиці. Будівля розповзається на очах. Її вже багато років підтоплює міський колектор. Двір, вона вже повністю погрузилась під землю і на сьогоднішній день навіть неможливо відкрити. Комунікації в корпусі через загрозу руйнування відключили, хоча тут регулярно працюють з ув'язненими адвокати та прокурори. В цій будівлі знаходяться кабінети слідчих дій, так як інших будівель немає в установі. Проривати процес спілкування з слідчими та адвокатами не маємо права, аби не порушити конституційні права ув'язнених і не затягувати судові процеси. Ув'язнених раніше утримували в 3 корпусах. Втім, один довелося знести, другий законсервувати. Той, що залишився, ще минулого місяця експерти визнали непридатним для експлуатації. При нормі площі 2,5 квадрата на людину повинно утримуватися 277 осіб. Тобто порядка 140
осіб тут перевищує ліміт наповнення. Камери в основному багатомісні, від 20 до 30 осіб. А от найстаріша будівля досі в придатному стані. Вона зведена ще у 18 столітті. До речі, це пам'ятка архітектури національного значення. Більше 10 років тому її вирішили відремонтувати та відселили з неї хворих ув'язнених. Але далі процес не зрушив, тож вердикт делегації зі столиці невтішний. Мною сьогодні на міністра юстиції буде підписаний акт реагування, вказівка щодо негайного припинення використання корпусу номер 1 цього слідчого ізолятора і відселення осіб до інших установ виконання покарань в зв'язку з тим, що є реальна загроза життю. Куди перевезти ув'язнених, уже вирішили. Майже 200 місць обладнають при херсонських колоніях. Решту переведуть до Миколаївського та Одеського СІЗО. Яка ж доля очікує на самі аварійні будівлі і територію під ними, вирішуватиме Міністерство юстиції. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Херсон. В Україні минулої доби зафіксували понад 1000 випадків ковіду, одужало у 5 більше. Померли 77 пацієнтів. Найбільше нових інфікованих у столиці, на Дніпропетровщині, Донеччині, Харківщині та Хмельниччині. Вакцинувалися минулої доби 50 тисяч українців. Загалом зроблено майже 1 800 000 щеплень. ЄС та США до кінця наступного року планують щепити проти коронавірусу 2/3 населення планети. Вакцини поширюватимуть через програму COVAX, роздаватимуть і допомагатимуть налагодити виробництво. У Франції почали імунізацію підлітків, а в Британії терміново пришвидшують вакцинацію через поширення штаму Дельта. Докладніше про все це Світлана Чернецька. 17-річна Аміна на вакцинацію прийшла з татом. Це обов'язкова умова. Один із батьків повинен бути присутнім під час процедури. А дозвіл на щеплення завчасно підписала ще й мама дівчини. Хоча без згоди самої Аміни щеплення не відбулося б. Зараз я відчуваю значне полегшення, що це сталося, і я отримала певний захист. Хоча я ще не отримала другої дози, але принаймні вже буде простіше, приміром, шукати стажування на літо. У Франції на щеплення може записатися будь-хто віком від 12 років. І серед підлітків виявилося чимало охочих. Багато хто з них зізнається, насамперед хочуть вільно подорожувати Європою. А без щеплення це буде непросто. Це символ повернення свободи. Що більше людей вакцинується, то більше шансів покінчити з оцим. Я хотіла, щоб мій син отримав щеплення щонайшвидше, адже це наблизить настання колективного імунітету. Наразі підлітків вакцинують лише одним препаратом проти коронавірусу. Тільки BioNTech Pfizer отримав схвалення Євросоюзу для щеплень дітям. А центрам вакцинації довелося підкоригувати запас медичних інструментів. У дітей менші руки, тому нам потрібні менші голки. Ось подивіться, голка шприца для дорослих ось такої довжини, а для дітей коротша. Тож не досягатиме кістки, коли ми робимо щеплення, а ще менше їх лякає. Пришвидшують програму імунізації населення у сусідній Великій Британії. Тут розгулявся штам під назвою Дельта, який вперше виявили в Індії. Він уже спровокував третю хвилю коронавірусу. І в уряді вважають, що зупинити її зможе лише тотальна вакцинація. Ми дуже стурбовані штамом Дельта, він поширюється значно активніше, ніж ми прогнозували. Тому ми пришвидшимо отримання других доз для усіх, кому більше 40 років, щоб вони отримали максимальний захист якомога швидше. Британії навіть довелося відкласти так званий День свободи. Повне зняття усіх карантинних обмежень перенесли майже на місяць, щоби встигнути вакцинувати обома дозами більшу частину дорослого населення. Найбільшу частину інфікованих зараз становить молодь та люди середнього віку. Найчастіше це невакциновані або ті, хто отримав лише першу дозу захисту від коронавірусу. І хоча вони набагато легше за літніх людей переносять хворобу, існують серйозні ризики так званого довгого ковіду, коли симптоми інфекції відчутні навіть через кілька місяців після одужання. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, Британське бюро телеканалу «Інтер». Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.